Вітаю! На каналі ТВ5 підсумковий випуск новин. У студії Альона Матвієва. Сьогодні ми розкажемо про таке. Життя в борг. Робітники Запоріжжя Обленерго вимагають повернути їм зароблені гроші. Забрали у дітей. В Запоріжжі пограбували благодійний фонд. Вони здобували славу металургу. В Запоріжжі стартував всеукраїнський турнір з футболу. Лікарі попереджають. Медики заспівали реп, щоб застерегти людей від самолікування. Ранок п'ятниці у Запоріжжі розпочався з акції протесту. Кількасот співробітників Запоріжжя Обленерго перекрили рух транспорту на проспекті Соборного. Доведені до відчаю люди вже більше 3 місяців не отримують заробітну плату. Всі подробиці знає Валерій Калайтан. Місцем акції протесту кілька сотень співробітників Запоріжжя Обленерго обрали пішохідний перехід вище перехрестя проспекту Соборного та вулиці Якова Новицького. Рух транспорту в обидві сторони повністю перекрито. Причина акції протесту красномовно позначена на плакатах. Трудовий колектив Запоріжжя Обленерго без заробітної плати уже більше 3 місяців. Така ситуація виникла через жорстку політику Національної комісії регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. Мовляв, усі отримані кошти підприємства йдуть на погашення заборгованості, яка сформувалась у Запоріжжя Обленерго перед державним підприємством «Енергоринок». Алгоритм таков, що абсолютно всі гроші вимиваються з нашого підприємства, тобто не залишається грошей ні на зарплату, ні на господарську діяльність, неможливо купувати ГСМ, средства защиты, спеціальні. За відсутності заробітної плати люди вимушені брати кредити та залазити у борги. Втім, погашати заборгованість нині нічим. Естественно, нам, как и всем жителям нашей страны, нужно платить за коммунальные платежи. Коммунальные платежи не оплачиваются. В связи с этим люди не получают субсидии и долги растут, как снежный ком. Люди залезли в кредиты, в долги. Естественно, отдавать эти кредиты нечем. Растут проценты по кредитам. Приходят уже коллектора, которые требуют отдавать долги. У Запоріжжя Обленерго немає не лише зарплатного фонду. Практично відсутні кошти і на проведення аварійно-ремонтних робіт, кажуть мітингувальники. Наслідком може стати енергетична катастрофа в регіоні. Нету средств защиты, перчаток, не восстанавливаются. Вот это все моменты уже приводят к тому, что зима на носу, а у нас не будет чем восстанавливать аварийные, производить аварийные работы, восстанавливать электроснабжение в наших домах. У нас отсутствует финансирование также и на технические составляющие, на муфты, на восстановительные соединения, на восстановление проводов. Отсутствуют уже средства даже на выезды аварийные, на бензин. Називають і підприємства, які мають найбільший борг перед Запоріжжя Обленерго. Підприємство ЗТМК. Борг складає 477 мільйонів 615 тисяч гривень. А наступне – Кремній полімер. 154 мільйона 824 тисячі гривень. Нічого не платить з 2015 року. Причина не платежей, не об'ясняється. Ограничити їх енергоснабження ми не можемо, тому що у них є так називаємо екологічна броня. Рух транспорту проспектом Соборним був перекритим близько години. Після пікетувальники рушили до будівлі облдержадміністрації. До пікетувальників вийшли представники облдержадміністрації. Ми за вас переживаємо більше, ніж ви думаєте. От тут у мене повна переписка є, письма йдуть на ім'я президента, прем'єра. Ми працюємо і виконуємо тільки те, що положено нам по повноваженням облгосадміністрації. Якщо б це залежало від нас або від облгосадміністрації, яка не виплачує вам гроші, це було б одно. Ви прекрасно розумієте всю вертикаль. Всю вертикаль вашого підприємства. Посадовці прийняли резолюцію з вимогами трудового колективу Запоріжжя Обленерго. Сьогодні ваше обращення буде відроблено, щоб ми тут ні до друга не оскорбляли і унижали. Вот. Значить, і вашим представителям вашого комітету, я думаю, сьогодні вечором ми доложимо, що ми будемо робити, куди ми поїдемо і що будемо робити. Пікетувальники кажуть, якщо ситуація з заробітною платою не зрушиться з мертвої точки, свої права вони готові відстоювати вже у Києві. Валерій Калайтан, Павло Полушко, ТВ5. Відзвітував міський голова Запоріжжя Володимир Буряк сьогодні перед громадою
підвів підсумки роботи за 2017 рік. Розповів про всі сфери життєдіяльності міста, проте окремо зупинився на кількох питаннях. Розвиток Запорізького аеропорту та громадського транспорту, вирішення проблем житлово-комунального господарства. Тож, яким був цей рік для міста і як Запоріжжя буде розвиватися у майбутньому, розкаже Дар'я Купліченко. У холі кінотеатру «Довженко» депутати, посадовці, активісти та просто небайдужі містяни. Всі чекають на виступ міського голови Запоріжжя Володимира Буряка. Його підлеглі діляться спогадами. Кажуть, 2017 рік для всіх був непростим. Але працювати у команді міського голови приємно та комфортно. Скажу так, спим мы очень мало, работаем очень много, спуску он нам не дает, и это правильно, потому что все-таки мы чиновники, мы должны сделать так, чтобы люди видели нашу работу. Присутні жваво обговорюють майбутній звіт. Кажуть, підсумки року покажуть, наскільки якісно працювала команда. Ми бачимо зрушення у сферах комунальної власності, архітектури та містобудування. Да, багато років на це питання не звертали увагу, але завдяки тому, що є стратегія і є курс, такі зрушення ми в майбутньому, в недалекому майбутньому будемо вже бачити. Зал повний, всі місця зайняті, люди стоять у проходах. О 10-й годині на сцену виходить міський голова. Спочатку про найприємніше. У минулому році вдалося досягти чималих успіхів у розвитку Запорізького аеропорту. Дорогу, яка веде до нього, відремонтували, полагодили злітну смугу. Головним результатом, те, що нам вдалося зробити, я вважаю, це те, що ми все-таки розпочали будівництво нового терміналу міжнародного аеропорту Запоріжжя. І ми до цього підходимо комплексно. І сьогодні розпочаті роботи, йдуть роботи по свайному полю, коштами підрядна організація забезпечена. Окремо міський голова зупинився на транспортному питанні. У Запоріжжі почали збирати трамваї. Вони сучасні, економні та, найголовніше, безпечні. В цьому році вперше були закуплені в лізинг автобуси великої місткості. І в майбутньому ця програма буде продовжена. Проте оновлювати автопарк Запоріжжя можна не лише завдяки лізингу. Є й інші програми, які дозволяють розвивати сферу перевезень, зазначив міський голова. Співпраці з Європейським інвестиційним банком на наступний рік у нас заплановано за рахунок інвестицій також 55 автобусів великої місткості, які також повинні прийти в місто Запоріжжя. І ми хочемо запустити 5 перших електробусів, які підуть по, ну я вважаю, по-перше, це по нашому головному проспекту, проспекту Соборному, по місту Запоріжжя. Велику увагу у 2017 році приділили благоустрою міста. Реконструкції проводяться у Вознесенівському парку, Дубовому гаю, парку Трудової слави та інших. Під час свого виступу міський голова поділився і планами на майбутнє. Ми з вами приступили, як я вже казав, до скверу театрального навпроти театру Магара. От. І наступному році ми дійсно її закінчимо, і це вже буде, як кажуть, приємно оку подивитися, ось театр, ось сквер напроти. А далі вже, може, замахнемося, як той казав, ще на якийсь пам'ятник, який дійсно вже потрібно, мабуть, зробити в місті Запоріжжі. Це пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка, але це плани. Важливий елемент благоустрою – ремонти доріг. Це 745 тисяч квадратних метрів у місті Запоріжжі. І з них це і основні дороги, і внутрішньоквартальні дороги. Також можна сюди додати ще цифру по тротуарам, а ми в цьому році в 4 рази збільшили кількість відремонтованих тротуарів. Ми також проводимо роботи по відновленню доріг у приватному секторі. Чимало уваги приділяли також освіті та спорту. Важливе досягнення – відтепер у Запоріжжі є міський футбольний клуб «Металург». Як би хто там не казав, в Запоріжжі повинен бути футбол і футбольний клуб «Металург». Це наше з вами, як кажуть, і минуле, і сьогоднішнє, і майбутнє. Проблема, на вирішення якої знадобляться роки – сфера житлово-комунального господарства. Десятиліттями в багатьох будинках не проводили жодних ремонтів, навіть запланованих. І тепер необхідно поступово відроджувати житловий фонд Запоріжжя, підкреслив Володимир Буряк. Ми відремонтували майже 105 тисяч квадратних метрів покрівлі. Можна казати цифри про те, що відремонтовано 399 ліфтів, 100 тисяч погонних метрів внутрішньобудинкових інженерних мереж, а також освітлення, водовідведення в 167 будинках чи в 134 будинках. Все це добре, але дуже повільно. Дуже повільно, тому що цей напрямок потребує мільярди
гривень для того, щоб хоч як-то людям дати можливість жити в тих умовах, які вони на це заслуговують. Після підведення підсумків – плани на майбутнє. У середу депутати прийняли бюджет міста на наступний рік. В цифрах він виглядає ось так. Чимало коштів виділили на ремонти будинків та благоустрій Запоріжжя. Сотні мільйонів – на ремонти доріг. Навантаження на місцевий бюджет в наступному році буде значно більшим, ніж у 2017-му. Проте Запоріжжя все одно буде процвітати, зазначив міський голова. І додав – ніщо і ніколи не завадить розвитку міста. Саме головне – те, що ми з вами один одного, я думаю, розуміємо. У кожного є своя думка, у кожного є свій напрямок, але саме важливо, ми з вами розвиваємося, йдемо вперед і дійсно не так швидко, як хотілося б, але дійсно робимо з вами майбутнє Запоріжжя. У мене все. Дар'я Купліченко, Сергій Чалий, ТВ5. Продовження обшуків у Запоріжжя. Нагадаємо, що вчора слідчі дії проводилися у міській та обласній радах. Був затриманий заступник голови облради Владислав Марченко та його брат Марк. Також йшлося про затримання одного з керівників комунального підприємства Мелітополя. Сьогодні у Запоріжжя обшуки проводили у компаніях, які пов'язують з Марком Марченко. Детальніше далі у сюжеті. Вчора вранці працівники Харківської обласної прокуратури затримали заступника голови Запорізької облради Владислава Марченка та його брата Марка. Пізніше у Запоріжжі і Мелітополі були проведені десятки обшуків. Фігурантів справи про заволодіння чужим майном доправили до Харкова для проведення подальших слідчих дій. Прокуратура Харківської області оголосила про підозру у заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовим становищем за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах. У привласненні бюджетних коштів шляхом проведення фіктивних тендерів підозрюється заступник голови Запорізької обласної ради, його рідний брат та директор одного з комунальних підприємств міста Мелітополь. Сьогодні зранку працівники СБУ та прокуратури провели обшук у офісі IT-компанії «Амгрейт», яка входить до холдингу «Інфотек», власником якого є Марк Марченко. Правоохоронці зламали замки на дверях та зайшли у приміщення. Працівників компанії не було, оскільки в офісі сьогодні вихідний. Під час обшуку дозволили зайти лише юристу компанії. Мы попросили пустить нас туда. Вышел человек, представился, что он из прокуратуры, документов при этом никаких не показал. На просьбу их пока предъявить тоже ничего не показал. Ничего не говорят, вообще никаких комментариев не дают. Надали юристу компанії і копію ухвали на дозвіл проведення обшуку. Слідчі дії тривали близько 2 годин. Були зняті карти пам'яті, накопителі пам'яті, жорсткі диски від комп'ютерів, зняті жорстких дисків інших накопителів пам'яті є незаконним. Працівники холдингу припускають, що обшуки можуть продовжитися і у інших офісах. Вже слышали, що були обшуки по політичним причинам в офісі у Марка Марченка в холдингі «Інфотек». І, учитывая, що там була бухгалтерія, хранились документи всіх компаній холдинга, вони ці документи всі зняли і пішли перевіряти всі компанії холдинга під предлогом, що це компанія для відмивання грошей. Поки у Запоріжжі продовжуються обшуки, у прокуратурі Харківської області повідомили, готують клопотання до суду про обрання запобіжного заходу фігурантам справи у вигляді тримання їх під вартою і можливістю внесення застави у розмірі нанесених збитків. За даними прокуратури, це більше 87 мільйонів гривень. Бій із тишею. Дворічна Ясенія Георгієва вже майже рік бореться із вадами слуху. Дівчинка майже повністю не чує, не допомагають і дорогі слухові апарати. Грошей на необхідні імпланти багатодітна родина не має. Тож їм доводиться звертатися до небайдужих людей. Подробиці далі у сюжеті Марія Маракелян. Маленькій Ясенії нещодавно виповнилося 2 роки. Здається, дівчинка нічим не відрізняється від інших дітей, та з народження вона часто хворіла. Грип, ларингіт, отит, ускладнення призвели до втрати слуху. Ну, я до этого еще ходила, говорила к лору, что мне кажется, что она как бы недослышивает. Но там так, иногда вот так вот что-то так я сомневалась. Лор говорит, что это до 3 лет детки бывают не реагируют, но на себя таким образом внимание обращают. Та підстави для хвилювання дійсно були. Ситуація погіршувалася. Лікарі поставили діагноз – глухота та сенсоневральна туговухість 4-го ступеня. Дівчинці необхідні були слухові апарати. За допомогою родина мусила звернутися до небайдужих людей. Люди нам допомогли, велике спасибо. Це взагалі степні люди. Ми б долги б не віддали б. Нам слухові апарати дали в долг. Один апарат стоїть 30 тисяч. Ми б просто не виплатили, так як у нас 5 дітей, я сиджу в декреті поки що.
Але слухові апарати проблему не вирішили. Постійні заняття з дівчинкою теж не дають очікуваних результатів. Необхідна операція зі встановлення імпланту. Такі в Україні роблять і за державні кошти, але чекати доведеться довго. В Київ їздили, стали на очередь государственную. Ми, виходить, 362-й там по очереді. Ну, это операция, если так мы считали, 70 имплантов в год делается, то это, наверное, лет через 5 ми тільки можемо його поставити. Та для Єсенії кожен день на вагу золота. Лікарі радять поквапитися з операцією, інакше є ризик втратити останній шанс на одужання. Ефективність операції слухопротезування завжди залежить від віку, в якому ми це починаємо робити. Тобто після 5 років немає сенсу. Ні слухопротезування, ні кохлеарної імплантації. Хоч я завжди розказую, об'ясняю, хоч золото з брилянтами. Сенсу не буде, тому що кора атрофірувалась, і ми вже нічого не стимулюємо. Тому задача – чим раніше, тим краще. Вартість операції – 30 тисяч євро. Сума для багатодітної родини непідйомна. Поки вдалося зібрати тільки 1000. Єдина надія – небайдужість людей. Я надію, що люди не будуть рівнодушними, не пройдуть мимо, що вони допоможуть все-таки дитину, не залишать його в світі, де вона нічого не услышить, нічого не скаже. Хотілося б бачити допомогу людей. Щоб отримати всю інформацію для допомоги маленькій Єсенії, потрібно зв'язатися з її мамою Оленою за телефоном, вказаним на екрані. Марія Марикелян, Андрій Снісаренко, Ігор Бахіркін, ТВ5. У Запоріжжі пограбували благодійників. Інцидент стався в ніч на Святого Миколая. Невідомі потрапили до благодійного центру через вікно та забрали кошти, призначені для оплати вартості квитків на новорічні вистави для малечі. За фактом пограбування відкрито кримінальне провадження. На місці події був Станіслав Пічурін. Благодійна організація розташована на вулиці Перемоги. У цьому році в будівлі вирішили поставити нові вікна. 18 грудня робітники встановили склопакети. Ранком наступного дня, коли сюди зайшли люди, вони побачили сліди пограбування. За цією дверью знаходився сейф, який взламали, і цю двір теж виламали. А ось і, власне, сейф, в якому було 17 тисяч гривень, зібраних до новорічних свят. І от його вскрили. Поліція працювала, зняли відпечатки пальців, скоріше всього, його ломиком скрили. Гроші були призначені для оплати квитків на новорічні вистави для дітей. У нас зараз 4 мероприятия, которые начинаются 25-го в понедельник и заканчиваются 9 января. И поэтому, ну, как бы все уже было готово, я должна была заплатить за 500 пригласительных билетов. И билеты мне принесли, я не успела за них отдать деньги. Злодії забрали із собою готівку, техніку, новорічні подарунки, документи, печатки та навіть дитячий одяг. Оно осталось без решетки, но закрытым. И во вторник, придя на работу, рабочие ждали на улице для того, чтобы продолжать установку следующих окон. Мы увидели, что окно нараспашку, везде беспорядок, грязь, выбита дверь в мой офис, взломан сейф и украдены все средства. Ирина вважає, що цієї ночі у приміщеннях благодійного центру побувала не одна група злочинців. Первые, которые зашли и взломали сейф, забрали деньги и, может быть, там фотоаппараты, телефоны, и ушли налегке, оставив за собой открытое окно. А потом могли зайти уже те, которые тут просто где-то слоняются рядом. На місце пригоди викликали поліцію. Правоохоронці відразу почали шукати відбитки пальців зловмисників. Зловмисники потрапили до приміщення через вікно. Зараз про крадіжку нагадують ці три коробки, які злодії підтягнули до вікна, але чомусь не забрали. За даним фактом, поліція проводить розслідування. Злочинець у розшуку. В ніч з 18 на 19 грудня невідомий шляхом віджиму металопластикового вікна проник до приміщення одного з благодійних фондів по вулиці Перемоги в місті Запоріжжя. Зловмисник шляхом підбору ключа до сейфу викрав 17 тисяч гривень. Наразі відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Триває досудове розслідування. Про пограбування Ірина розповіла у соціальній мережі. Небайдужі відгукнулися та допомогли повернути частину вкраденої суми. Я донесла до членов правления нашей организации, я читалась перед ними, я объяснила, какой урон, по какой причине и так далее. Поэтому сейчас мы совместно ведем поиск возможности компенсировать эти финансы, которые были приготовлены для Рождества. И я верю, что праздники мы не отменим никак, потому что нельзя.
Якщо ви бажаєте допомогти благодійному фонду у відшкодуванні вкраденої суми, можна звернутися за телефоном, який ви бачите на екрані. Станіслав Пічурін, Едгар Купитов, ТВ5. Свята наближаються, а з ними і небезпечні ситуації. Сьогодні запорізькі рятувальники продемонстрували на практиці основи протипожежної безпеки під час святкування новорічних і різдвяних свят. Як вберегти себе і своїх близьких, розкажуть наші кореспонденти. Про те, якими небезпечними та фатальними можуть стати новорічні свята, не з чуток знають запорізькі рятувальники. Лише минулоріч напередодні та під час Нового року вони ліквідували майже 200 пожеж. Небезпеку у святкові дні можуть нести як піротехнічні засоби, так і неправильне розташування самої ялинки та небезпечні прикраси. Прикрашати ялинку необхідно іграшками, які для цього визначені. Не можна прикрашати паперовими іграшками, не можна ватою прикрашати, а також бенгальськими вогнями, свічами. Ну і раніше була така бертолетова соль, тому в жодному випадку також її не можна використовувати. За словами рятувальників, в жодному випадку ялинку не можна розташовувати на проході, біля батареї чи будь-якої іншої обігрівальної техніки. Ялинка висихає за декілька днів перебування в кімнаті і суха спалахує як порох у разі будь-якої загрози. Коротке замикання або необережне поводження з відкритим вогнем. Під час прикрашання новорічної красуні не варто використовувати паперові іграшки. Слід також звернути увагу на гірлянди. Їх треба уважно оглянути на наявність пошкоджень, адже ті можуть викликати коротке замикання. А це вогнеборці демонструють, за скільки секунд може спалахнути звичайна м'яка іграшка. Сьогодні наслідки ліквідували швидко, втім наголошують, ситуації легше запобігти, аніж ліквідувати її. Для прикладу можу сказати, що експериментально однокімнатна квартира може згоріти за 6 хвилин. Спеціальним гостем сьогоднішніх показових виступів став Кирило Горієв. Хлопець врятував свого 9-річного друга, який впав у колодязь. Після чого Кирило став лауреатом всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року». Будуть зимні праздники. И много разных интересных там и в одно же время опасных развлечений, это как запуск фейерверков, петард. Это все может привести к серьезным повреждениям. И моя личная просьба не делать это в одиночку, а хотя бы присмотром взрослых. Катерина Данчина, Едгар Купитов, ТВ5. Зустріч з учасником міжнародних змагань, презентація книги. І не тільки про це ми розкажемо далі у випуску. Буде цікаво. Вони відчувають підтримку. Діти військовим або янгулята на передовій. Можеш все, але потрібна витримка. 3D-моделювання доступне кожному. Аматори і дорослі професіонали. У Запоріжжі стартував відкритий чемпіонат з боксу. Самолікування небезпечне, і про це варто заспівати. Лікарі закликають ходити до фахівців. Сьогодні в Запорізькій облдержадміністрації відбулася зустріч із головою Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Юрієм Артеменко. Спочатку представили нове керівництво Запорізької філії НТКУ і нагородили почесними грамотами Нацради представників запорізьких телерадіокомпаній. Серед них і представники ТВ5 обговорили необхідність дотримання закону про введення квот на мовлення українською. Йшлося і про повний перехід телебачення на цифрове. Але, за словами Юрія Артеменко, очікувати на це можна не раніше 2019 року. Він також зазначив, що український медіапродукт повинен розвиватися. Для цього потрібно створювати нові цікаві проекти. Розуміти свою соціальну відповідальність, бо коли ти кожен день дивишся вбивства і так далі, у тебе немає, знаєте, надії на щось. А будь-яка країна, яка тільки йде в песимізм, вона деградує і вмирає. А якщо у тебе є надія стати кращим, якщо ти будеш давати там більше там конкурсів, я не знаю, музичних передач, культурних передач, неважливо, X-Factor це там «Голос країни» чи якийсь там документальний фільм. Тому яким буде телебачення? Від цього, власне, так скажу, залежить, якою буде і країна. Бої у зоні АТО тривають, але порівняно з 2014 роком, коли противник міг заходити в тил, зараз лінія розмежування зміцнилася в десятки разів.
Мирні мешканці знають, ворог далі не пройде, бо рубежі оборони під надійним замком. Підтримку відчувають і військові. Допомога маленьких запоріжців, яка захищає воїнів на передовій, в репортажі Євгенії Мельник. Ці дітлахи впевнені, кожен може зробити свій внесок у відновлення миру в нашій країні. Вони вважають, що кожна річ – це зроблено своїми руками, вона тепла, дорога, з любов'ю в серці, і вона обов'язково буде оберегом, як діти називають. Тому вони вас просять, щоб ви про це розказали нашим воїнам. Ми самі неодноразово бачили на передовій у бійців такі обереги. А зараз, дізнавшись, з якою любов'ю їх роблять діти, дійсно починаєш вірити у дива. Коли вкладаєш тепло та душу в таку роботу, вона захищає від усіляких негод. Коли позитивні емоції, вона приносить радість. От дивишся на таке невеличке, миле янгулятко та розумієш, його зробили хоч і маленькі запорожці, але з великим серцем та щирою душею. Веземо подарунки на лінію фронту, туди, де найгарячіше, та передаємо посилки бійцям. Околиці Авдіївки різнокольоровим янгуляткам одразу знайшли застосування. Тут наша воєнна мисль спрацює. Правильно? О, огонь. Військові кажуть, тепер тут не тільки об'єкт під охороною, а ще й самі бійці. А це вже Світлодарська дуга. Тут стоїть грузинський легіон, підрозділ Збройних сил України. Большое спасибо і привіт запорожським дітям. З Майком ми вас вже знайомили у попередніх випусках новин. Це військовослужбовець ЗСУ, який приїхав із Німеччини. Такому оберегу дуже зрадів. Каже, це дійсно сюрприз, бо раніше він і не знав, що таке лялька-мотанка та для чого вона потрібна. Ти знаєш, що таке лялька-мотанка? Діти із міста Запоріжжя зробили такого янгола. Це тобі. О, дякую. Дякую. Russian Schwein Sniper, no bullet shot you. Добре. Пекельні бої, постійні обстріли та складні умови. Вони кожного дня ризикують життям. І все заради того, щоб їх сім'ї спали спокійно, а біда не пішла далі. Приказ це для родини потрібно, а залишатися жити для твоєї сім'ї, для твоєї жени, для твоїх дітей. Більш детально про події у зоні АТО дивіться у спецпроєкті «Донбас сьогодні». Євгенія Мельник, Юрій Васильченко, Олександр Гоц, Олександр Кравець із Донецької області та Запоріжжя. ТВ5. «Дев'ять сил» – це назва книги відомого запорізького спасівця Олександра Притули. Питання, як зберегти здоров'я, і спонукало автора до написання посібника з підтримки фізіологічного здоров'я людини. За основу були взяті відомі види гімнастики та, звичайно, вправи з оздоровчого спасу. Всього на написання пішло 3 роки, 2 з них велись дослідження. Виданий посібник надрукований 3 мовами та вже набув популярності за кордоном. Придбати примірник можна особисто в автора або в книгарнях. Я почав аналізувати, що в спасі можна взяти такого, щоб воно було для сучасності потрібно. Так? І було проаналізовано декілька, скажімо так, 5 гімнастик, які передові сьогодні. Гімнастика Василя Воробйова, академіка Мікуліна, значить, там індійські гімнастики, і в тому числі і наші спасівські вправи. Ці книжки, от ви бачите, 3 мовами, да, вже книжки купили в Білорусі, придбали в Польщі, в Словаччині, вже у Франції, в Сполучених Штатах Америки. Ці книжки були презентовані, безумовно, на Гетеборг-месе в Швеції. Уміння і витривалість в допомогу. В Бердянську вчать робити подарунки у 3D-форматі. Папір, ножиці і клей, а також трохи фантазії, щоб втілити в життя свою ідею. Все про 3D-моделювання з паперу дізнавався Ігор Стрельцов. Він і продовжить. Іголка для біговки, прищепки, щоб можна було легше удержувати склеєну модель. Також самим головним є ця бумага, на якій напечатана розвертка. Олександр Пак – професійний складальник паперових 3D-моделей. Займається улюбленою справою більше 2 років. Створив понад 300 об'ємних скульптур. Перша модель моя була – це єдинорог. Потом я начал уже более сложные модели, это платные модели, которые я покупал. Потому что в бесплатном варианте можно найти только развертки, которые нет инструкции. Розробкою моделей займаються відомі дизайнери, художники та скульптори, як українські, так і закордонні. Саме вони створюють шаблони. Далі все залежить від майстерності складальника. Терпіння – це найголовніше в цій сфері, тому що немногі люди зможуть сісти і сидіти на місці 10-12 годин, це створювати.
склеювати. Маючи певний досвід, Олександра запросили провести майстер-клас для тих, хто хотів би спробувати самостійно зібрати паперову 3D-модель. Чисто як хобі, якщо повно свободного часу, да, можна спокійно займатися. Тим більше, це вполне красиво виглядить, доволі ефектно. Вот. Так потратить время весьма приятно. Прості на вигляд паперові фігури виявилися не такими вже легкими у виготовленні. Красиво, симпатичні такі от речі. Бумажні скульптури, якщо так можна сказати. Мені понравилось. У мене мало терпіння. Все. Мені надовго просто не хватить. Гордість молодого майстра – фрагмент скульптури, яку він збирав 24 години. Ця модель хіпстера була створена під заказ. Вона збиралася около 17 часов і достатньо довго мінялися різні клапани, щоб виглядала вона достатньо красиво. 17 часов зборки, около 7 часов вирізання. Тим, хто робить перші кроки в складанні паперових моделей, Олександр радить почати з найпростіших. Саме легке, з чого я би людям сказав, щоб вони збирали, це от серце, допустимо, воно є в безплатному варіанті в інтернеті, в групах. Воно збирається всього лише з двох листиків і збирається достатньо легко. Стимулом до заохоплюючого дозвілля можуть стати майбутні новорічні свята. Можна порадувати своїх рідних та друзів власноруч виготовленою маскою улюбленого мультиплікаційного героя, лісового звіра чи птаха. Для цього знадобиться аркуш паперу, ножиці, клей і трохи фантазії. Валерій Калайтан, Ігор Стрільцов, Євген Дахновський, Бердянськ, ТВ5. Музика, танці та співи. Сьогодні на площі біля адміністрації Заводського району відкрили новорічну ялинку. Посилили новорічний настрій більш ніж сотні дітлахів та дорослих. На святі були і наші кореспонденти. На площі біля районної адміністрації Заводського району лунає музика та дитячий сміх. Адже саме сьогодні тут відбувається відкриття новорічної ялинки. А для дітлахів влаштували справжнє розважальне шоу. Однією з перших прийшла на відкриття новорічної ялинки Юля разом зі своїми однокласниками та вчителькою. Дівчинка привітала всіх зі святом та розповіла, що має особливе новорічне бажання. Мені дуже подобалось, як нам зробили тут безплатну ялинку. Це дуже добре. Поздравляю всім з Новим роком, желаю всім щастя, здоров'я. Ну і дітям желаю хорошої учоби. Я хочу отримати, щоб моя мама поскорі приїхала. Це поки буде моє бажання. Частину ялинкових прикрас зробили самі школярі. Я зробила ёлочку маленьку, а ще ми зробили віночки. Розважали малечу запальними танцями під новорічні пісні та конкурсами біля ялинки. Привітав всіх зі святом і голова Заводського району. Ми відкриваємо череду новогодніх праздників. Коли люди желають друг другу в наступному році благополуччя, здоров'я, успіху в тих начинаннях, які кожен собі задумав. Дуже приємно, що стільки дітвори сьогодні тут зібралось. Святкові заходи у Заводському районі триватимуть до 14 січня. З Новим роком! Ольга Васильєва, Дар'я Зирянова, ТВ5. Переможці проєкту «Харчові технології 2018», ініційованого благодійним фондом Бориса Колеснікова, відвідають Німеччину. Проєкт тривав півтора місяці. Для участі у ньому зареєструвалися 800 учасників з усієї України. Президент благодійного фонду Борис Колесніков привітав 30 фіналістів із заслуженою перемогою та вручив їм дипломи на відвідування кондитерської виставки у Кьольні. Достіження – це випускники. Головна заслуга – це преподавательський состав. Наша задача просто показати молодежи мир, показати, що вони нічим не хуже, ніж їхні ровесники на Западі, а во многом навіть краще. Все, що вони побачать на Западі, я не сумніваюся, вони примінять в Україні і доб'ються успіху. Конкурсанти пройшли два етапи відбору, в тому числі захистили власні проекти перед журі. Фіналісти охопили усі напрямки харчової галузі – від виготовлення хлібобулочних виробів до пивоваріння. Студенти презентували нові способи і рецепти приготування корисних десертів, безглютенового хліба, дитячого харчування, молочних коктейлів, продуктів для діабетиків. Дві треті проекти – здоровому питання. Тому молодь чітко знає, що потрібно сьогодні людям, пускай сьогодні ще немає такої покупательської способності, яку хотілося б мати. Але вона буде обов'язково завтра, післязавтра. Тобто молодь на правильному путі абсолютно.
Переможцями проєкту «Харчові технології» стали автори найоригінальніших проєктів, яким вдалося здивувати експертів галузі та довести їх перспективність. Уже в січні під час відвідування експозиції у Кьольні українські студенти ознайомляться з новинками галузі. Планується, що у виставці візьмуть участь 1600 експонентів з 65 країн світу. Честно, на самом деле очень сложно описать эти эмоции. Ну, да, я ночью не спал, переживал, потому что, ну, действительно, поездка в Германию – это была моя апофеоз мечта, идея фикс, скажем так. Благодаря именно таким фондам и таким возможностям у нас будут высококвалифицированные специалисты. Той випадок, коли всі методи гарні. Українські лікарі зачитали реп про небезпеку самолікування. Це історія про тих, хто бачить ваш внутрішній світ буквально. Це соціальний ролик, в якому люди в білих халатах в стилі реп закликають не лікувати хвороби самостійно, а звертатися до фахівців. Також вони розповіли про наслідки, до яких може призвести хаотичний прийом антибіотиків. До речі, у кліпі знялися справжні лікарі, тож варто прислухатися до професіоналів. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті. Для вас працювала Альона Матвієва. Гарних вам вихідних!